Лісовоз намагається витягти вантажівку із замету. Невдало. Національна дорога Чернігів-Грем'яч, поворот на Новгород-Сіверський. Тут на кругу стало дві фури. Одна поламалась, а інша намагалась її об'їхати і теж стала. Вантажівка Сергія застрягла в заметі, коли він намагався об'їхати машину спереду. Тепер чоловік відром відгрібає сніг, в якому зарились колеса. От, сів, плохо поубирали, машина зламана, препятствие. Все, виворота не було, як положено. Інша вантажівка стоїть в заметі від учора. Машина зламалась. Ну, обломаний я стою. Вон кардан оборонений. З третьої спроби, коли трос замінили на сталевий канат, одну з вантажівок витягує із замету лісовоз. Вулиця Базарна, центр Новгород-Сіверського. Купи снігу вище людського зросту. Зараз 11 година ранку і на цей час почищені тільки магістральні вулиці міста. Трохи в бік і вулиці засипані снігом. Грида пройшов по центральній, а остальні вулички взагалі невозможно. Врач наш, возле мене живе врач, я не знаю, як він взагалі сьогодні добрався до роботи, травматолог. Взагалі ужас. Людмила живе на Покровщині. Це одна з окраїн Новгорода-Сіверського. Йде у центр за хлібом. В магазин, що на її вулиці, хліб не довезли. На Покровщині вже второй день к нам не возять хліб в магазин. Ви знаєте, взагалі йти просто невозможно. Діти у школу многие не пішли, тому що невозможно. Якщо я вже чоловік в возрасті йду, і невозможно по коліна сніг, то як там діти можуть йти? Щоб розчистити після снігопадів всі вулиці Новгород-Сіверського, комунальникам знадобиться кілька днів, каже голова Новгород-Сіверської міськради Людмила Ткаченко. До розчищення снігу на території міста задіяно 6 одиниць техніки, але на сьогоднішній день 2 одиниці вийшли з ладу. На кожну одиницю техніки припадає 28 вулиць. Коли ми підраховували, це виходить, якщо 24 години працювати над розчищенням снігу, це потрібно 3 доби. Загальний стан снігового покриву за цієї зими – 53 сантиметри. За добу нападало 18 сантиметрів. Півметрова товщина снігу не фіксувалась на метомайданчику Новгород-Сіверської лісової науково-дослідної станції щонайменше від березня 2013 року, каже Ігор Порохняч. З його слів, така висота сніжного покриву для Новгород-Сіверщини є нормою. Для природи це добре, оскільки прогнозується високе водопілля, що забезпечить відновлення природних екосистем водою. Снігу треба для природи, щоб вода була, більше води було для урожаю. Сніг треба. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.